Приїхав в Одесу спілкуватись з головою міста, з паном Трухановим, о справах і розвитку торгівлі, інвестицій. Як ви, можливо, пам'ятаєте, у жовтні 2020 року тут відкривався президентами України Володимиром Зеленським і Польщі Анджеєм Дудою форум про збільшення співпраці портів Одеси та на Балтиці польських портів і щодо побудови мультимодального коридору залізнично-дорожньо-портового, морського. Тобто ми розмовляли про наступні кроки щодо побудови таких сполучень. Я сподіваюся, що ми так загально домовились, що на початку наступного року зустрінемося з бізнесменами, з підприємцями. Але у нас також пов'язує минуле. Ми розмовляли про роботи, про дослідження, які проходять на 6-му кілометрі Овідійської траси. Там і предки поляків, жертв репресій НКВС, там, звісно, українці, євреї, німці, всі, хто в цьому регіоні в 30-ті роки жив і був переслідуваний. Для нас важливо, щоб ми спільно це досліджували, а потім, можливо, побудували якийсь меморіал, де ми спільно будемо віддавати шану жертвам, невинним жертвам радянського тоталітаризму. Ми також розмовляли про ситуацію і роботу тут в Одесі польського нацменшинства. В Україні в Верховній Раді є проєкти законів, які будуть впливати на ситуацію, статус національних меншин. Тут традиційно в Одесі є дві, як мінімум, організації ще в регіоні багато, у яких дуже красиві традиції, які дуже активно на різних майданчиках демонструють свою активність. І для нас, я почув від пана голови, що для нього також дуже важливо, щоб ця активність і умови їх роботи залишались нормальними і без якихось перешкод. І ми розмовляли про співпрацю і в тому напрямку національних меншин, і в історичному, але і про майбутнє, про те, як ми спільно будемо розвивати зв'язки торгівельні.